Значит, у нас получается короб на мангал. Короб мы выпотрошили. Это раньше был сухенький, чистесенький. Робимо з нього стейки. Відрізаємо хвост, хвост не потрібний. Звісно, якась зеленка. Це у нас йде на луку. Вона понадобиться для цього, нам понадобиться олія. Лимончик, специи, это уже по вкусу, пиво обязательно, соль и туалетная бумага. Да, еще ты забыл сказать про томатную пасту. Да, томатная паста – это секретный ингредиент, называется. Тут тоже кисточка, это у нас лимончик. Тут в одній рибі 2 кілограми, так? Тобто у нас сьогодні буде шашлик 4 кілограми золотистого карпа. Далі ми замарінували спеціями наші порізані стейки. Тут соль, перець і приправа по вкусу. Так, тепер додаємо томатну. Дивимося, чи нам хватає, чи не хватає. Тут теж її не треба. Я з моєї карти тягну. А потім лимон. Запах отличный. Ну все, ну что? То что, тут дві? Я дивлюся, що дві. Ну бахати теж не треба, тоже воно ж крепко. В принципі, да. Да, воно бачите, вже красніє, то більше не треба. Ти ж дивишся сам по собі. Тобто на 4 кілограми ми взяли... Ну тут 4 кілограми відійшло, у нас тут виходить десь... Десь 3,5. Ні, тут бачиш, тут десь... Десь 3. До 2 тут кіло, тут кіло ще не сполучається. Стейки все. Ну, 70 грам приправи. 70 грам приправи, кубик. Ми продовжуємо продовжати. Лимон. Добавляємо лимон. Значить, нагадаємо ще, хто забув, або хто тільки перемотав відео, то у нас тут стейки. Жарені на вогні. Стейки, приправа, томатна паста. А тепер йде лимон. От такі блюда. А то там тут стейка, ще зв'язка. Добре, хороша візьму. Боїться, може, взяти. Якщо запікаєш, то щоб я не варила, то я думаю. Ні, то ми каструльку маленьку можете зварити, бо у нас... Ми для проби хочемо попробувати, за два затишних пораз зробити. Ну і в кінці додаємо 100 грам олії. 100 грам підсолнечного масла. Папа, а я катаю. Катай. Це я вирішу? Так. Хоча, в принципі, треба буде. Нічого ми не будемо вирізати. Раз видео в дина. Посолнечне масло і все це разом ми перемішуємо цьому. Маринаді. Маринаді, так.
такие должны у вас получиться. Куски. Запах. Так, і тепер остання процедура зі всього, зі всіх процедур, це правильно пожарити. Жаримо сьогодні на кирпичах. Хоча гаряче сире не буває. Все буде окей. Гаряче сире не буває, от це саме головне. Приятного аппетита!